Отам внизу була річка стара пересохша. В нас тут перша антична знахідка. Хай Бог милує. 2500 років. І ви просто послухайте. І бажаю вам ось такого золота. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. МД Коп.UA, славний коп! Всім нарешті привіт! Ну що, друзі, сьогодні ми відправились на дно річки шукати стародавнє поселення скіфів. Тому сідайте зручніше та всім бажаю приємного перегляду. А в пошуках нам сьогодні допоможе Garrett Vortex. Це в нас від 5 до 25 частоти мультичастотник, тому має чудово працювати по всім сьогоднішнім періодам. Ну що, друзі, просуваюся потрошки по лісу, і я вам скажу, що в нас тут є перша знахідка. Ну, будемо казати, не така, як би нам хотілося, але все одно маємо першу монетку. А трапилось нам 3 копійки 1928 року. Ну, будемо казати, нічого особливого. Шукаємо ми взагалі тут трошки інші періоди. Хто останнє відео не бачив, зараз ставлю шматочок відео. А йдемо ми сьогодні на ось це от поселення. 12-15 століття, 300 на 550 метрів. Також поруч було поселення КР та скіфів, тому має бути досить цікаве місце. Це в нас редакція 26-го року, тому хто, хлопці, ще не знає, де копати, звертайтесь МД Коп.UA, встановимо та будете копати разом з нами. Тому сьогодні мають бути досить цікаві знахідки. Кидаємо в карман, погнали далі. Ви просто послухайте цей сигнал. Чиста мідятина. Йду вздовж дороги, коротше, залишилось нам десь біля 1 кілометра. І вирішив пройти по пагорбу поруч, бо дорогу той раз перевірив. Це просто мрія, а не сигнал. Звісно, будемо копати з вами разом. Ой. Ну, що ми хочемо знайти, а, хлопці? Робимо ставки. Хочеться і монетку, і прикрасу хочеться. Хочеться ще накінечника крупного. Ой. Ну, коротше, трапиться знову. 93 проскакує. Ніфіга собі. А трапиться знову якась жбонь, да? Ну, якщо що, то видалю цей фрагмент. Нічого страшного. Ну, ідете. Йо-моє. Вже десь у руці. Тьо, йо-моє. Виявляєте, не можу знайти. Побачили? Нашого маленького красеня. Відчухав як міг нашу знахідку. І мені здається, що це 2 копійки нам трапилось. Стан такий собі. Ну, я думаю, що це вона при житті вже затерта була. Бо тут у лісі зазвичай монетки нормально зберігаються. Ну, коротше кажучи, хлопці, тепер ми ще й з мідятінкою. В нас тут перша антична знахідка. Пробирають вже по лісу, хлопці. Вже вимикався, може, з хвилин з 20-30. За останній час була лише оце одна Савєтіна. Ну, коротше, нічого цікавого. А тут, щойно не зайшов в ліс, зловив ось такий от невисокий сигнал. Пару раз копнув, і ви просто подивіться на цього красеня. А трапився нам просто чудовий накінечник. Ви просто подивіться. 2500 років лежав тут, чекав нас, і ми його нарешті знайшли. Ну, я вам скажу, це мені вже набагато більше подобається. Місця тут дуже цікаві, історичні, тому будемо сподіватись, сьогодні буде багато цікавих знахідок. Оце коп, хлопці, ви просто послухайте. Невисокий сигнал, 40-45 був. І я вже побачив
наш амулетик. Ви просто подивіться на цю красу. Просто нереальний амулетик нам трапився. Причому, наскільки я бачу, це, походу, Київська Русь. Що скажете? Офігеть. І це ми ще до місця не дійшли, там, де будемо копати. Ну якось так, хлопці. Погнали шукати далі. Просуваюсь я по лісу, а тут ось такий чудовий сигнал на мідь. Звісно, будемо копати його разом з вами. За останні півгодини було, хлопці, в мене 2 знахідки. Зламаний накінечник і піонерський значок. Ну, коротше, нічого цікавого. А тут, хлопці, ви просто послухайте цей неймовірний сигнал. Звісно, будемо копати його разом з вами, так же ж цікавіше. Ви мені, хлопці, напишіть в коментарях, ой, що вам показувати відео, що не показувати, що вам цікавіше. Бо я ж не хочу прямо всі знахідки, там, сміття показувати і все інше. Хочеться якось, щоб воно було вам поцікавіше. Тому не полініться, зайдіть та напишіть свій коментар відносно цього питання. Так, ну що? Кайф. Це просто кайф. Так, ну що? Що ми хочемо? Ну я хотів би по бронзі щось крупне. Прикрасу якусь. Можливо, срібну якусь монетку. Що, все? Тю. Десь щойно сигнал був у руці, хлопці. Ви щось бачите? Балдеть. Ви просто подивіться на цей чудовий стан. Трапилась нам 1 копійка 1896 року. Це в нас був Микола останній, як я пам'ятаю. Да, я вам скажу, в принципі, можна хоч зараз йти та розраховуватися цією монеткою. Стан просто чудовий, лісовий. Ну, думаю, саме так і має виглядати класна монетка. Ну що, друзі, можете мене привітати. Ми дійшли до нашого скіфського поселення. А отут, внизу, вон, бачите, пагорб спускається. Там була річка. І, до речі, той раз там було максимально класні знахідки. Тому, хлопці, зараз ми трошки побігаємо тут зверху і підемо на розвідку шукати стародавності, саме на дні річки. Ну що, друзі, ходжу я вже по скіфському поселенню, хвилин з 20. Було трошки обломків, але нічого цікавого. А тут чудовий бронзовий сигнал. І що ви, побачили вже знахідку? А тепер, хто не побачив, ставимо лайк. Ну а хто досі не побачив, підписуємось. Дивіться, хлопці, нам трапилась скіфська сережка. Ви просто подивіться на цю історичну красу. Я майже впевнений, що це сережка, от бачите, воно як грибочок йде. Досить нечаста знахідка, трапляється набагато рідше, ніж накінечники. Але, будемо казати, цінність виключно історична. На жаль, коштів вона особливо не коштує. Але все одно, класна знахідка, можете, хлопці, мене привітати в коментарях. Ну що, друзі, я вже на краю поселення, отам внизу була річка стара, пересохша. І ви просто подивіться. Вже йшов на дно річки, думав, вже буду спускатись. І тут зловив ось такий от сигнальчик. А трапився нам давнішній скіфський накінечник. Вон, подивіться, бронзовий, трьохлопасний. Краса, просто краса. Я вам скажу, що тут поселення було прямо дуже класне і майже не бите. Тому, хлопці, і знахідки, на мій погляд, йдуть. Ми
щойно знайшли срібло. Коротше, хлопці, ходжу я по дну річки і знайшов такий невеличкий пагорб. Почав по ньому ходити і почали траплятися оплавки. Спочатку я знайшов ось цей бронзовий шматочок. Трошки нижче лежав оцей переплавлений виріб. Вон, бачите? Щось це колись було. Причому цілком ймовірно, що це також шматочок срібла. А тут ви просто подивіться. Такий ось, будемо казати, невисокий сигнал був. Викопав з повного штика. І ви подивіться на цю неймовірну красу. Як ви думаєте, хлопці, це співпадіння, що тут стільки оплавків? Чи ні? Чи був якийсь цех по виробництву? Візьмемо прилад зараз і, думаю, перевіримо всю цю ділянку. Ми щойно знайшли величезне просто золото, хлопці. Просто жесть. Ось такий от був сигнал 47 з одного штика. Виходжу я це поселення, саме де отой цех був. І ви просто подивіться. Ви просто подивіться, яке воно гігантське. Наше чарівне золото. Я просто не можу повірити своїм очам. Ви подивіться, який чудовий просто шматок золота. Хай Бог милує, тут вага, ну я не знаю, грамів 7, певно. Хай Бог милує. Ні, я вам скажу, що таке навіть у вісні не може приснитись. Такий величезний шматок. Ні, я тут зараз все перерию, отак от повністю. Викопаю все золото тут, яке тільки є. Офігеть. Після такої краси давайте вже, звісно, проведемо нашу улюблену рубрику «А що по західкам?» Наша спільнота МД-Коп'єй в інстаграмі встановлює місця для пошуку. Там іде все. Римська імперія, скіфи, середньовіччя та багато інших. Тому сідайте зручніше та подивіться, що наші хлопці по ним нашукали. Мав я друзів немало в своєму житті і ділив з ними радість і горе. Та в моєму житті всі дороги круті. Одні вниз, а другі все нагору. Друзі мої, друзі, де ж ви заварились? Мов квітки по лузі, всі ви розгубились. Нам би знов зібратись у своєму колі, пісню заспівати про щастя, про долю. Вірний друг не залишить ніколи в біді і завжди прийде на допомогу. Нам за друзів своїх спити келих не гріх, і за них помолитися Богу. Друзі мої, друзі, де ж ви заварились?
по лузі, всі ви розгубились. Нам би знов зібратись у своєму колі, пісню заспівати про щастя, про долю. Ну якось так наші хлопці настарались. Всім величезне дякую за звіти. Ви молодці. Копаємо далі. А хто ще не копає, підписуємось. МД Коп'є в інстаграмі, там йде обмін, продаж МД за найнижчими цінами, а також місця для пошуку. Ми вам їх встановимо і будете копати разом з нами. І бажаю вам ось такого золота. Ну що, друзі, останні півгодини я виходжу у цей пагорб. Знайшов вже з десяток певного плавків, але бронзових, на жаль. А тут такий от чудовий сигнал. Думав, ще один оплавок. Викопав, потім придивився. І ви подивіться, яка краса нам трапилась. Боже, він просто ідеальний, ви подивіться. Блищить просто. Хай Бог милує. 2500 років. Лежав отут нас, чекав. І нарешті дочекався. Ні, хлопці, я сьогоднішнім копом не те що задоволений, я просто неймовірно задоволений. Я вже в думках булькаю коньячком ввечері. Чесно вам кажучи. Коротше, зараз будемо тут виходжувати. Подивимося, що тут ще було. Але копати вже настрою немає. Є настрій лише святкувати. Я оце ходжу і дивлюсь. Вон, бачите? Сліди. Це хто такі? Кабани тут все виходили, чи хто? Ну я вам скажу, що з ним зустрітися я б не дуже хотів. Але реально весь пагорб покопаний. Може вони тут свої трюфелі шукали. Вирішив трошки в стороні перевірити. І ви просто послухайте. Чудовий сигнал на бронзу. І десь я вже бачив нашу знахідку. Питання лише де. Так, десь. Так, де наш хабар? Ось він. Наш маленький красень. Який бронзовий красунчик нам трапився. Чесно кажучи, хлопці, я вже копаю виключно для вас. Бо своє я вже відкопав. Ну, думаю, зараз ще трошки побігаю по цьому пагорбу. Ну, а якщо ж не буде нічого, вже підемо до машини. Ну що, друзі, я вже біля машини. Після останньої знахідки вирішив, що досить. Підемо вже відпочивати та святкувати. Зараз вже будемо дивитись наші знахідки, але перед цим хотів нагадати, щоб ви підписались на цей канал, хто досі не підписаний, а також поставили вподобайку в підтримку українськомовного контенту. Ну і на МД Коп'є, звісно, підписуйтесь. Там є обмін, продаж МД за нижчими цінами, а також місця для пошуку. Встановимо вам і будете копати разом з нами. Ну а тепер давайте подивимося наші сьогоднішні знахідки. Ну, а по знахідкам в нас сьогодні якось ось так. Трошки монет знайшли. Був дуже класний ось такий от амулет. Шкода, що з втратами, бачите, обломаний. Ну, думаю, тому його і втратили. Трошки накінечників, трошки срібла. І наша головна знахідка, звісно, золото. Ви просто подивіться. Хай Бог милує. Такий шмат величезний. Як новенький. Можна, думаю, навіть собі щось зробити з нього, да?
Коротше, коп в нас сьогодні просто супер. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і до зустрічі в наступного відео.